Перше питання – звіт про діяльність департаменту надання адмінпослуг. Прошу. Департамент як виконавчий орган Одеської міської ради уповноважений організовувати і забезпечувати надання адмінпослуг, зокрема послуг з реєстрації місця проживання. Звітний 2020 рік став перевіркою на спроможність влади діяти в умовах непередбаченого фактору ризику пандемії. Та незважаючи на карантин в Україні, жодного дня не припиняв своєї роботи. Забезпечення моніторинг ринкових цін на медичні товари для попередження та діагностики коронавірусу. Ірина Володимирівна, будь ласка. Доброго ранку. Від Департаменту охорони здоров'я надходять до нас заявки про заплановані закупівлі медичного обладнання, лабораторного обладнання, експрес-тестів, засобів індивідуального захисту, дезінфекційних послуг. Департамент економічного розвитку проводить моніторинг конкурентного середовища таких товарів, а також визначає середні ринкові ціни у електронній системі ProZorro по таким товарам. І за результатами ми надаємо висновки і рекомендації Департаменту охорони здоров'я про відповідність середній ціні, а також надаємо пропозиції про потенційних постачальників цього товару. Таких висновків було надано близько 40, і ми продовжуємо цю роботу. Дякую, Олена Олександрівна. Я прошу вас проінформувати нас, зараз наш, ті, хто дивиться нашої апаратної наради, що відбувається у нас з вакцинацією. Скільки вакцин отримало місто Одеса? Скільки зроблено вакцин? Я знаю, що ми розпочали вакцинацію з інфекційної лікарні нашої, з медичних працівників. Будь ласка, якщо є, вона у вас є, ця інформація, як проходить вакцинація, скільки вже ми зробили вакцин, скільки взагалі до нас поступило на наше місто вакцин, і коли ми маємо очікувати наступної партії вакцин до міста. Будь ласка. Да. Шановний Геннадій Леонідович, шановні присутні, з грудня 2020 року була розпочата підготовка до вакцинації від COVID-19. Були складені та передані до Координаційної ради списки медичних працівників, які підлягають вакцинації на першому і другому етапі, які згодні вакцинуватись. Відповідно для складених списків, на першому етапі в місті Одесі заплановано вакцинувати за згодою 1028 осіб, з них 496 – медичні працівники, які працюють в ковідних стаціонарах, 9 – працівники лабораторій, де проводять дослідження на COVID-19, 231 – працівники станції швидкої невідкладної допомоги, 292 – працівники та підопічні спеціалізованих закладів. Також в межах підготовчого етапу, відповідно до наказу 102 Департаменту охорони здоров'я Одеської обласної держадміністрації, в закладах охорони здоров'я територіальної громади міста Одеси створені 3 мобільні бригади в первичних центрах 2, 3 та 28, які будуть вакцинувати організовані колективи за містом роботи та проживання, інтернати тощо. На першому і другому етапах мобільні бригади забезпечені засобами індивідуального захисту та укомплектовані відповідно до наказу. В рамках першого етапу вакцинації проводять тільки мобільні бригади. Мобільна бригада третього центру пройшла навчання в Києві щодо проведення вакцинації вакциною виробництва Pfizer. Дві інші наші бригади повинні пройти навчання з вакцинації вакциною AstraZeneca. Це навчання проходить у Києві. Крім того, для проведення вакцинації на другому і четвертому етапі в 11 центрах організовані тимчасові стаціонарні пункти щеплень. Пункти укомплектовані та забезпечені всім необхідним відповідно до діючих наказів та дорожньої карти. 24 лютого в Україні розпочата вакцинація проти COVID-19. 25 лютого першим вакциновані працівники міської клінічної інфекційної лікарні. Для вакцинації використана вакцина виробництва AstraZeneca, вироблена в Індії під назвою COVID-Shield. Вакциновано 60 чоловік, 40 – інфекційна лікарня, 20 – невідкладна допомога та екстрена допомога. Наступного дня у 22 вакцинованих спостерігались реакції на вакцинації у вигляді підвищення температури від 37,2 до 38,5 градусів, погіршення загального стану біля 20 працівників
лікарні з різних причин відмовились від вакцинації. 26-го... Скільки працівників? Відмовились 26 із підлежащих. 26 лютого вакцинувались працівники міської лікарні номер 5. З запланованих 67 вакцинацію пройшли 27 чоловік. Також 43 працівники невідкладна допомога, міська лікарня 11 екстрена допомога. Є скарги на погіршення до стану здоров'я. Надалі за графіком вакцинується персонал 1.03 міській клінічній лікарні 10, 2.03 міській клінічній лікарні 1, 3.03 пологового будинку 2, 4.03 дитячої міської лікарні номер 3. Необхідно зазначити, що основним документом, який регламентує вакцинацію в Україні, є дорожня карта, яку ми виконуємо. Много, в кавичках, сюрпризов нам привнесено. Это и количество осадков, естественно, что где-то осадка грунта и так далее, и так далее, и все, что с этим связано. Я знаю, что у нас все информируют, и мы хорошо наладили вообще. Это действительно, можно сказать, заслуга наша совместная, что мы достаточно много порталов открыли, через которые можно поступать информация, мы ее обрабатываем. Прошу всех, кто понимает, каких-то процессах, я уже говорил, что там физики изучал в школе, не прогуливал уроки, ну или вообще вот просто понимает в происходящих процессах, что зима, она всегда, когда заканчивается, особенно агрессивная такая зима, происходят какие-то изменения. У нас традиционно март, к сожалению, традиционно, март, и не только у нас, на дорогах много сейчас ям, мы видим их, я вижу их, потому что езжу по этим же дорогам, как для кого-то это не странно. И, конечно, мы ждем налаживания погоды, как с 1 числа уже запускаются, с марта месяца запускаются асфальтовые заводы, мы готовы, у нас есть техника, у нас есть понимание, у нас разработанный план действий наших. Единственное, ждем, чтобы была сухая погода. И так абсолютно везде, и тротуары, где-то просела плитка, с наступлением хорошей погоды мы начнем работу. О всех этих участках мы знаем. У нас есть фиксация. Мало того, у нас не только фиксация есть. У нас разработанный план действий, что мы делаем на том или ином участке. Нужно чуть-чуть потерпеть. Потерпеть, потому что, когда мы начнем работу сейчас в дождь, те же люди, которые сегодня мониторят ситуацию, фотографируют эту плиточку, прибегут с фотоаппаратиками и будут фотографировать наших работников, которые работают в дождь, или кладут асфальт, или поправляют плитку. Когда грунт не высох, и когда работать и проводить не, по технологии неправильно. Поэтому передавайте информацию, если что-то вдруг, мы будем благодарны. А вас, наше подразделение, Дмитрий Александрович, вас прошу, все наши подразделения, принимать всю информацию и готовиться к серьезной, такой широкомасштабной работе по наведению порядка после осенне-зимнего периода.